Сьогодні з 7 ранку на причалі у Запорізькому річковому порту черга на перший рейс до Новоолександрівки 2. Теплоход ОМ-29 відходить о 8 годині. До Запоріжжя повертається о 18. За цим напрямком курсуватиме щовівторка. Нас не влаштовує те, що один раз в тиждень тільки катер їде. Це перше. А друге, не влаштовує те, що можна раніше, не з 8 до 5, а можна з 7:30 чи з 7 до 6 вечора. Ну, мало часу нам виходить там на дачі. Одні старики тут. Нема ні туалета, ні одної скамейки. Дивіться, оце ми стоїмо по 2-3 часа. Тоді добиратися з Бабурки, я сьогодні добиралася сюди рівно 2 години. Оце отак. Як можна далі жити нам, ми не знаємо. Ми раді, звісно, що катер пішов. Ми раді, звичайно, що катер пішов один, ну що поробиш, але що це за розклад? Сонце вже у зеніті, ми ледь-ледь о 9-й дістанемося свого причалу, а в 17-й вже маємо повертатися назад. Що ми встигнемо зробити за цей час? Розклад потрібно змінювати. Попри вихід області з червоної карантинної зони, у річковому порту зберігаються епідеміологічні вимоги до пасажирів. Перед входом на судно працівники порту вимірювали у них температуру, стежили за дотриманням маскового режиму. На борт взяли 150 осіб за кількістю місць. Ми перевіряли пільгову категорію пасажирів, пенсіонерів та інвалідів. Обов'язкова вимога, щоб у них було на руках особисте посвідчення. Також за вимог техніки безпеки не повинно бути стоячих місць. Технічний стан отлічний. Для цього прилежили, так сказати, руки і екіпаж, і адміністрація річкових портів. Що відремонтували дві двигуни і, так сказати, зовнішній вигляд привели до нас. Що все нормально, не пережили. Аби відшкодувати витрати на перевезення пільговиків, цьогоріч із міського бюджету виділили 3 мільйони гривень, повідомив заступник начальника міського управління транспортного забезпечення Олександр Кухарев. Каже, збільшити кількість рейсів неможливо через брак коштів. Це зараз неможливо. На сесії міськради ми визначилися з обсягом робіт, що відповідає сумі у 3 мільйони гривень. Крім того, судно для перевезень пасажирів залишилось тільки одне. Початок навігації затримали більш ніж на місяць через карантинні обмеження та з технічних причин, каже Олександр Кухарев. Із красної зони у нас через червону зону у адміністрації річкових портів не було можливості виконувати деякі роботи. Крім того, двічі тендерна процедура на пасажирські перевезення відтерміновувалася через те, що у Запоріжжі на цьому ринку був тільки один учасник. Але до моменту відкриття навігації на Дніпрі у нас із квітня працювали автобуси, перевозили людей на дачі. Навігація у верхньому б'єфі Дніпра триватиме до кінця жовтня. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.